У Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 проходить тиждень мистецтва та юнацької книги. Його метою є створення передумов для виявлення творчих здібностей та художніх навичок учнів, їх культурний розвиток. У рамках цього тижня у нас заплановано дуже багато різноманітних заходів. Ми вже провели художню майстерню, де діти малювали палітру художника і виявляли свої, знаєте, такі різні думки. Ми навіть не думали, що так красиво вони можуть зобразити палітру художника. Сьогоднішній день – це у нас день музики в нашому закладі. Сьогодні наші діти співають. З самого ранку вони танцюють під музику. Завжди у нас середа – це рухлива середа для маленьких, а дорослі завжди в середу у нас співають, співають на сцені, яка у нас є. Ну і мені захотілося зробити такий маленький захід, який би показав, що музика є завжди з нами, вона вічна. Учні беруть участь у майстер-класах із малювання, музичних вікторинах та співочих конкурсах. На одному із занять школярі дізналися про особливості музики та про вплив мелодії на емоційний стан людини. Вона дуже сильно впливає на наші почуття та емоції. А звичайно, без емоцій людина жити не може. І вони повинні бути позитивні. І тільки-тільки позитивні. А ми, як педагоги, повинні вчити дітей бути позитивними, з позитивними емоціями та завжди з хорошим настроєм. У рамках тижня мистецтва та юнацької книги для школярів проводять цікаві інтерактивні заняття та позакласні заходи. Дуже цікаво, ми не очікували, що нам це наш вчитель з біології підготував такий захист, тому що ми співали самі. Дуже класно було і цікаво. Говорили ми багато про мистецтво, про музику, розглядали стилі музики. Було дуже цікаво і спостерігати за тим, як музика міняє наші емоції, як ми круто провели час і круто поспілкувалися з нашими однокласниками. Мистецтво робить світ людей прекрасним, живим і яскравим. Воно допомагає людині розкрити приховані природні таланти, показати свої вміння, висловити душевні переживання чи задовольнити свої естетичні потреби, каже Клара Стегура. Нехай будуть у вас світлі дні, але коли у вас будуть дні проблемні, нехай вас завжди супроводжує музика. Музика у доброму, музика у журбі, музика у радості, музика в надії. Очікувані, і це дуже-дуже важливо, тому що музика нас супроводжує щодня і допомагає нам переживати наші будні, які би вони не були. Тиждень мистецтва та юнацької книги стане своєрідною акцією із популяризації надбань національної та світової культури і сприятиме поглибленню інтересів молоді.